Виготовили мурал і приступили до іншого. Майже два тижні ініціативна група з Ужгорода готувала цю стіну на проспекті Свободи для того, аби тут оселити чергову патріотичну картину. На цій стіні ще декілька тижнів тому було зображення Леніна. Нині на його місці оселили волонтери синичку на ім'я Воля. Роботи проводили на висоті третього поверху. Працювали протягом двох діб – з самого ранку і до пізнього вечора. Днями нарешті ж мурал урочисто відкрили. Всі ми дочекалися, і я дякую волонтерам, громадським активістам, всім небайдужим ужгородцям, які долучилися до цього, щоб сьогодні тут у нас на цьому торговому центрі «Білочка», от на цьому фасаді, де у нас був символ комунізму, портрет Леніна, сьогодні є така гарний український птах, синичка з такою українською символікою. Портрет Леніна тут височив майже 30 років. Над розробкою нової картини працювали 4 художники – ужгородці та Марія з Харкова. Я цим займаюся майже все життя, десь років 13. Але тут ціль була благодійна, по-перше. По-друге, замалювати це зображення. По-третє, зробити дуже легкий, дуже такий малюнок, який буде приносити щастя, радість усім, хто тут живе. І зрозумілий. Ми його назвали Волею, бо це є така птичка вільна. А варіантів ескізу було безліч, кажуть художники. Ксенія розповідає, як тривали роботи. У нас було дуже багато варіантів насправді, але ми вирішили робити саме синичку. Це такий птах, який символізує дійсно свободу. Він є навіть наших кольорів українських. Він знищує шкідників. І я рахую, що це теж така якби аналогія. Саме я зробила пшеничку, ягідки та крила. Роботу художників та волонтерів ужгородці цінили одразу. Ластівка підходить. Гарний. То, що було перед цим, Лені, це просто жах. І нарешті ми дочекалися, що все змінилося. Художники кажуть, ідей мають безліч. Вже разом з міською владою узгоджують наступний проєкт. Таким чином хочуть підтримати воїнів ЗСУ та подарувати радість містянам.